Господь живе не в рукотворних храмах. Будівлі жодній Бога не вмістить. Всіх людських мов є на землі замало, щоб як належить Господа хвалить. Що є ті жертви, що дає людина? І безліч менших і великих справ. Якщо саме життя ще відпочину, і все довкола сам Господь нам дав. О, мудрість Божа, о, безмірна велич, твої шляхи хто, Боже, осягне, коли сузір'я ти, мов, килим стелиш і твориш розмаїття та земне, аби для тебе принести дар гідний, що можна взяти, що не є твоїм, і щоб з пісень сплести віночок дивний, спочатку ти вселяєш в серце гімн. І з чого храм побудувати для тебе? Як це зробити, щоб він тебе вмістив? Коли престол твій не осяжне небо, а землю ти під ніжком учинив. Цар Соломон брав золото і камінь. Митці найкращі будували дім. Та все ж, того Бог не сподобав храму, щоб пробувати аж навіки в нім. І все ж є храм, де Бог бажає жити. Він містить духа і любов його. Це людське серце, чисте і відкрите для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли зло, як море, а хочеться добра і чистоти, Господь сьогодні всім серцям говорить, чиїм же храмом, друже мій, є ти? Хто в серці у твоїм щодень царює? Що чиниш явно ти, чи тайкома? Бог знає все. Бог бачить все і чує. І згідно з вчинками віддасть сповна. О, якби ти відкрив сердечні брами і Господа на царство запросив, ти вічно жив би з ним в небеснім храмі і в царстві Божім без кінця радів. Амінь.